У ці вихідні на стадіоні спортивного комплексу «Гірник» пройшов турнір з міні-футболу «Спорт об'єднує». У ньому взяли участь 8 команд. Найіменитіше серед них – «Гірник Ветеран», у складі якої були задіяні колишні зірки вітчизняного футболу, такі як Валентин Платонов, Геннадій Приходько та Орест Атаманчук. Серед тих, хто кинув виклик професіоналам, були представники двох хокейних колективів – «Криворізькі казаки» та «Саксагань». Як з'ясувалося, ці змагання у них входять до програми підготовки до нового хокейного сезону. Плюс досвідчені бізнес-лігові бійці «Союз» та «Арселор Мітал Кривий Ріг», а також мої колеги з Рудани, які об'єдналися з «Червоними Горобцями». І нарешті дебютанти подібних міні-футбольних баталій, бійці Національної поліції та ще одні представники мас-медіа, телеканал «Перший міський». Організатором цих футбольних баталій виступило керівництво спортивного комплексу «Гірник». Рішили організувати це мероприятие, посвященное популяризации футбола в городе Крым-Роге, привлечь, скажем, интерес к этому виду спорта лишний раз. Собрали 8 команд в лице журналистов, полиции, хоккеистов, футболистов, ну, для того, чтобы получить массу удовольствия и позитива, заряда бодрости. Багато хто з команд не приховував своїх амбітних цілей. Для аматорів же цей турнір розглядався як можливість перевірити свій характер та отримати задоволення від гри мільйонів. Ми приїхали підтримати наших хлопців, так як ми не тільки на роботі сім'я, а ще й вне роботи. Друг друга підтримуємо, прикриваємо, як говориться, тил. От з сім'єю, зі своїм хлопцем прийшов підтримати наш найголовніший болівщик. Приємно бачити тут такі команди, як дві криворозькі хокейні команди, Національна поліція. Ребята, от зараз грають ветерани Горняка, теж приємно за ними дивитися. Поэтому хорошо, что ребята организовали этот турнир. Хотелось бы занять призовые места, но главная задача – это, конечно же, как олимпийский девиз. То есть не победа, а участие. Это, я считаю, для нас главное. За регламентом змагань всі команди були розбиті на дві групи. Переможець кожної з них мав зустрітися у фіналі. Це вдалося господарям змагань, гірнику, ветерану та команді «Союз». Професіоналізм є професіоналізм. Ветерани без зайвих зусиль переграли своїх опонентів. У грі за третє місце між полісменами та арселорівцями все вирішили післяматчеві пенальті. Їх краще пробили представники металургійного підприємства. І нарешті журналістські дербі між руданівцями та першим закінчилися на користь представників комунального ЗМІ. Правда, ця перемога принесла їм тільки 7-е залікове місце. Всі призери змагань отримали почесні кубки, дипломи та цінні подарунки. Крім цього, всі команди були відзначені заохочувальними призами.